Два корпуси гранати F1 127 набоїв калібру 5,45 і півсотні 7,62, шість вибухових пристроїв, вогнепровідний шнур, детонатор до тротилової шашки, наконечник малокаліберного снаряду, сім кулеметних стрічок. Все це поліцейські вилучили під час обшуку за місцем проживання мешканця Якимівського району 76-го року народження. Частину боєприпасів вибухотехніки знешкодили, інше направлено на дослідження.